Московська, 33. Жительці Миколаєва не можуть відремонтувати дах. Космонавтів, 98. Тріщина через весь будинок. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балієва. Жителька Миколаєва Людмила Лук'яненко 2 місяці звертається до ЖЕКу за допомогою в ремонті даху. Відповідають, нема покрівельників, робіть за власні гроші. У ситуації розбирались кореспонденти ЮА Миколаїв. Це зверху дірка. Це згори і вид, де ось він коник упав. Оце така велика відстань і ось це все відкрито. Людмила Лук'янченко говорить, за 60 років, які вона мешкає в цьому будинку, ЖЕК не виконував ніяких ремонтів. Коли поривом вітру відірвало коник на даху, прийшли представники ЖЕКу. Начальниця ЖЕКу Тетяна Іванівна все обіцяла, ось дадуть покрівельників, прийдуть покрівельники, закріплять вам. Дзвонила щодня і неодноразово, весь ЖЕК знає, всі знають, секретар, старший майстер, ну і начальнику постійно телефонувала. Прийшлемо, все обіцяли. Майстер не прийшов. Натомість на заяву до департаменту житлово-комунального господарства відповіли. За будинком існує заборгованість, говорить Людмила Лук'янченко. У самої жінки заборгованості немає. Прикріпіть нікому. Закріпити коник немає кому. Ось же 2 місяці, 2 місяці б'юсь, і куди лише я не звертаюсь, ні. Одна відписка йде. Департамент пише, що ані поточного, ні, будь-якого ремонту нам не мають робити. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Репін говорить, ремонт приватизованих будинків має виконувати власник. На жаль, мешканці цього будинку на сьогодні в тариф по утриманню цього будинку не входить ані копійки на поточний ремонт. Найсумніше те, що при нарахуванні на цей будинок Московська 33 1200 гривень на місяць існує заборгованість 8 тисяч гривень. Це говорить про те, що півроку мешканці цього двору, я не виділяю квартиру, не знаю хто скільки сплатив, живуть вже півроку в мінусі. Тому мешканці двору не мають права висловлювати претензії організації, яка утримує ці квартири. Юристка Ольга Савицька каже, якщо ремонт не входить до тарифу, власник робить його за свої гроші. Навіть в тому разі, якщо обслуговує будинок якась управляюча компанія або ЖЕК, все одно тарифи формуються на підставі постанови Кабінету міністрів України номер 869 від 1 червня 2011 року з наступними змінами та доповненнями. І якщо в тариф не входить поточний ремонт даху, то власники житла повинні проводити цей ремонт за власні кошти. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Якщо виконком винесе позитивне рішення, а потім депутати виділять гроші під час сесії міської ради, будинок за адресою Космонавтів 98 ремонтуватимуть. Про це повідомив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Репін. Департамент ЖКГ – це розпорядник коштів. Нам дали, ми їх витрачаємо. Зараз наші всі дії регламентуються рішеннями виконкому. Виконком визначає, які об'єкти робити. Буде рішення виконкому робити, ми будемо робити. Ми взяли на себе зобов'язання, все дослідили, розробити проект та пройти держекспертизу. Чекаємо грошей. Будуть гроші, буде робота. Нагадаємо, в одному з під'їздів багатоквартирного будинку за адресою Космонавтів 98 від 3 до 5 поверху тріщина, частково зруйнований дах, сходи зараз на підпорах. Департамент житлово-комунального господарства виготовив проектно-кошторисну документацію, однак гроші з міського бюджету не виділили. Йдеться про 3 мільйони 16 тисяч гривень. Галина Портянко, мешканка будинку, говорить, люди гуртом збираються йти на засідання виконкому та на сесії міськради в під'їзді, де руйнуються стіни 80 квартир. Основна мета, щоб вони включили це питання на ісполком городського совєта, щоб утвердили проведення капітального ремонту, включили в кошторис міста нашого Миколаєва, проведення капітального ремонту по адресу Космонавтів 98 в 19-му році, а не в 25-му, коли нас тут завали. Ми відслідковуватимемо ситуацію і надалі, зокрема, чи включать питання щодо виділення грошей на ремонт на виконкомі міськради.
Катерина Балеєва, Юлія Кузькова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. На цьому наш ранковий блок новин завершується. Зустрінемось по обіді о 13:30. Гарного вам дня!